Декілька слів хочу сказати про країну емоцій. Це особлива країна. Це країна, де є два великих міста. То місто позитивних емоцій, місто негативних емоцій. Не можна сказати, що негативні емоції, вони погані і не треба їх відчувати. Кожна людина відчуває їх. Наприклад, це може бути смуток, злість, крик, лють, образа, якісь злі слова, які дитина каже. Це може бути ворожість, сором, страх. Це може бути якесь обурення, біль. Дуже багато. І ви побачите перелік цих емоцій, які є. Дуже важливо з дитиною говорити про це, що вона має право на відчуття цих емоцій. А треба задавати питання, чому ти так відчуваєш, що тебе лякає, чого ти боїшся, чому ти так себе зараз відчуваєш, хто там може, чи щось призвело до цього. Якщо ви не можете самі впоратися з проблемою, якщо у дитини дуже забагато таких депресивних думок, вона все рівно хоче бути одинокою, нічого їй не цікаво, то варто звернутися до спеціаліста. Але більшість дітей, коли вони малюють карту, і ви побачите це, вони вказують. Навіть одна дівчинка в своїй карті, зараз я вам покажу, вона намалювала, наприклад, свою країну самотності. Але поряд з цією країною є інші країни. І коли дитина малює таку карту, що вона бачить? Що це нормально, це є, це місто має право на існування. Коли ми кажемо місто негативних емоцій, там є вулочки, провулочки, якісь там райончики, може бути озеро, там, наприклад, печалі. Да? Вона побула в цьому місці, а потім вона може переходити, подорожувати далі.